реформах в країні необхідно завершити і судову реформу. І у нас іде дискусія з приводу того, як її завершити. Одні кажуть про те, що треба перевиховувати чинний склад суддівського корпусу. Я не стою на цих підвалинах. Ми не можемо перевиховувати тих, які не піддаються перевихованню. Наш юридичний факультет випускає чудових майбутніх суддів. А в цілому в Україні протягом року випускається 12 тисяч випускників юристів. А у нас є тільки 9 тисяч суддів. Хіба ми не можемо змінити в цілому суддівський корпус? Ми зобов'язані це зробити. І це мені, до речі, підказали наші колеги з Європейського Союзу, особливості Балтійські країни, які сказали, ми зробили помилку 20 років тому, коли ми не поміняли суддів. І ми до сьогоднішнього дня маємо в Європейському Союзі корупцію в судовій гілці влади. Далі корупція, а точніше боротьба з нею. Створено Національне антикорупційне бюро. Ми профінансували, і зараз найняті нові детективи так само на конкурсі і тренінгами, як і обиралися українські поліцейські. І зараз необхідно, щоб прокуратура змінилась, тому що, на жаль, прокуратура залишилась також старих стандартів.